Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Держекоінспектори перевірили місця продажу ялинок на вулиці Живова в Тернополі. Жодного порушника не знайшли. Різдвяна літургія трьома мовами відбулася сьогодні в Римо-католицькому костелі в Тернополі. 5 учнів тернопільської школи номер 2 придбали ялинки у горщиках, щоб висадити їх біля школи. Так долучилися до екомарафону. Чи мають чіпи ялинки, які продають в Тернополі, сьогодні перевіряли держекоінспектори. Вони побували у місцях, відведених для торгівлі новорічними ялинками на вулиці Живова. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Це територія для продажу ялинок на вулиці Живова у Тернополі. Працівники обласної держекоінспекції перевіряють, чи є на деревах чіпи. Екоінспектор Олександр Вітряк розповідає, як дізнатися, чи легальна ялинка. Переходимо на сайт ялинка.інфо, перевірка легальності ялинки. Це може зробити будь-хто зі смартфона, прямо на місці, в місті продажу. 0021 10 312. Перевірити. Появляється знов віконце. Вітаємо, ваша ялинка легальна, познайомитись з ялинкою. Натискаємо, переходимо по посиланням, знову бачимо серію, номер, порода, сосна звичайна. От ми маємо сосну звичайну, постачальник. Бережанське лісомисливське господарство, область Тернопільська. Тобто ялинка придбана продавцями згідно всіх необхідних документів, зареєстровано в базі. Щоб пересвідчитися, чи законно продають ялинки, екоінспектор Василь Дуда перевіряє документи у продавця. Це товаро-транспортна накладна і договір купівлі-продажу. Згідно товаро-транспортної накладної, в ньому державним підприємством Бережанське лісомисливське господарство було відпущено наступні ялинки. Це ялинка звичайна в кількості 105 штук, сосна звичайна 240 і, крім того, ялинка в горщиках в кількості 9 штук. Ялинка продається легально. Начальник відділу екологічного контролю Михайло Онищук розповідає, упродовж 2 тижнів провели 21 рейд у місцях санкціонованого продажу ялинок у Тернополі. Вже складений один протокол. В цілому по області за цей час складено 4 протоколи про порушення як і умов реалізації новорічних ялинок, так і незаконного вирубування їх. Яка відповідальність чекає на порушників? Якщо ялиночку таку чи сосну буде зрубано в лісі, буде накладений адміністративний штраф від 510 гривень до 1200 гривень. Крім того, за незаконне зрубане деревце нараховуються збитки. Тернополянин Ярослав Бучинський щойно купив новорічну ялинку. Каже, обирав лише за зовнішнім виглядом. Вам не важливо, чи та ялинка легальна чи нелегальна? Я думаю, це стосується тільки продавців, а покупців це стосується. Я повинен дивитись на номерочки. Це територія біля нового продуктового ринку у Тернополі. Тут продає ялинки Оксана Дарійчук з Івано-Франківщини. Усі дерева без чіпів. Людина, якщо купляє, хоче чіпу, ми даємо з чіпом, що це немає. Ні, а ви маєте чи чіпа, можете нам показати? Ні, показати не можу. А документи? Теж ні. А чому? Ну, бо це ми міліції тільки, так? Ні. Жінка, яка назвалася Марією, розповідає, купила 2 ялинки для церкви. Ви не поцікавилися, чи мають бірки ялинки? Ні, я не поцікавилася. А чому? Не знаю. Я думаю, як людям дозволили продавати, то, напевно, що і мають на це право. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. 3 мовами – польською, англійською та українською – провели різдвяні літургії в Римо-католицькому костелі Божого Милосердя і Божої Матері Неустанної Помочі в Тернополі. Вночі там відбулася пастерка, цинічна різдвяна служба Божа. Так, Тернопільська Римо-католицька громада відзначила Різдво Христове. Відправа на польській мові розпочалась у 8:30 і тривала годину. На неї прийшли близько 300 вірян, розповів священик Григорій Подоловський. Тернополянин Тарас Кадобний розповідає, у його родині святкують Різдво і 25 грудня, і 7 січня.
Ходжу кожного року, гарна така традиція, власне, святкувати Різдво 25-го такого ж числа. Ми святкуємо і 7-го, але і 25-го. Гарний є досвід, що можна слухати англійською, французькою, польською, українськими мовами. І, власне, католицька церква показує таку єдність християн, зважаючи на різні конфесії. Іванна Салійчук прийшла на месу вдруге. Я сама відвідую греко-католицьку церкву, проте сьогодні мені захотілося в це чудове свято відвідати католицьку церкву. На польській мові відбувалося богослужіння. Я розуміла практично все, адже я знаю польську мову досить добре. А це родина філіппінця Крістофера і українки Ірини Вальденаро. Вони сьогодні святкують Різдво, прийшли на відправу англійською мовою. Перший раз на відправі, тому що мій чоловік римо-католик, він з Філіппін, Республіки Філіппіни, вони якраз за сьогодні відмічають Різдво Христове. Я сама українка, але сьогодні ми звертаємося до традиції чоловіка, оскільки він тут. Поки що в Україні маємо маленького хлопчика Якова, Джейкоба. Сьогодні вирішили справити свято в костелі Тернопільському. Відправи на іноземних мовах проводить священик із Польщі отець Григорій Подоловський. Парафія не є сильно великою і налічує 1000-1500 осіб. По-різному, так. Маємо людей з Польщі, звичайно ж, з України, маємо прихожан із Африки, маємо з Угорщини, Індії маємо і інші національності. Декілька осіб. То трохи багато, бо має по 4 служби в день і маю, крім цього, ще 3 парафії, до яких мушу доїжджати в неділю. 27 грудня о 18-й годині відбудеться святкова відправа українською мовою, розповів отець Григорій Подоловський. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. 25 грудня – вихідний в Україні з 2017 року. Тоді, 16 листопада, такий закон прийняла Верховна Рада України. Цього року представники Української Галицької партії з Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей написали звернення до очільників Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава та Православної церкви України митрополита Епіфанія з проханням погодити єдину зі світом дату святкування Різдва – 25 грудня. Про це нам повідомила заступниця голови політради Української Галицької партії Ірина Яремчук. Як це звернення коментують представники греко-католицької церкви та Православної церкви України з Тернопільщини, дивіться далі. В церковному році 365 днів, і те, що на кожен з цих днів припадає свято, і якщо буде відбуватися календарна реформа, то зміняться дати всіх свят, а не тільки Різдва. Тому, звичайно, якщо говорити про мою особисту позицію, позицію церкви, то, звичайно, що рано чи пізно ми, напевно, прийдемо до календарної реформи, до переходу на новий юліанський календар. Але це буде в тому випадку, коли ініціатива цього буде йти від наших парафіян. Якщо вони дійсно будуть відчувати потребу в тому, що все це змінилось, церква на це піде. Але проявляти ініціативу з боку ієрархії чи приймати якісь необдумані рішення на сьогоднішній день і в майбутньому теж церква не буде. Українська греко-католицька церква, яку я представляю, вона має такий досвід святкування Різдва також і за григоріанським календарем. Тобто наші парафії в Сполучених Штатах Америки, в Канаді є парафії так званих двох стилів. Отже, деякі парафії дотримуються старого стилю, а інші парафії натомість дотримуються нового стилю. Але це не є накинуте згори, отже, це самі люди собі визначають, як вони це бажають робити. Мусить пройти певний час дозрівання і готовності, і коли люди в дійсності будуть бажати того, то я не бачу жодної проблеми, що церква могла би дослухатися до бажання, до волі людей і змінити, перейти на інший календар і святкувати Різдво 25 грудня. Рекорд України з наймасовішого трембітання встановили сьогодні в Івано-Франківську. 146 осіб одночасно грали на трембіті. Серед учасників був тернополянин Роман Задорожний. За його словами, рекорд зафіксували представники Книги рекордів України. Приїхало багато учасників, основа з яких з Франківщини, там серця Гуцульщини Верховина, Ворохта. І на диво це, напевно, складали
дві третини учасників – це просто звичайні люди з різних міст і місць. Точно приїхали гості із багатьох обласних центрів. Кожен учасник отримав також диплом за те, що був співучасником даного рекорду. За словами Романа Задорожного, минулий рекорд з масового трембітання зафіксували 4 роки тому в Рахові. Тоді одночасно грали на 63 трембітах. Учні Тернопільської школи правового ліцею номер 2 сьогодні придбали ялинки у горщиках, щоб висадити їх біля школи. Так вони долучилися до акції «Екомарафон 2.0». Мета екомарафону – залучити тернополян через соціальні мережі до екологічного раціонального життя, розповіла ініціаторка акції Ольга Гордієнко. Більше дивіться у сюжеті. Це один із квіткових магазинів Тернополя. Тут 5 учнів, директорка та вчителька правового ліцею прийшли, щоб вибрати ялинки. Старшокласниця Уляна Гаврилюк розповідає, чому долучилась до акції. Ми захотіли дуже долучитися до акції, щоб не зрубувати ялинку. Ну, так як ялинка є символом нового року, всі там дуже люблять запах, всі люблять її прикрашати. Ми вирішили не зрубувати ялинку, щоб поставити як прикрасу, а посадити перед нашим закладом, щоб вона милувала наше око і одночасно ми зберегли природу. Спочатку ялинки поставлять у школі, а навесні висадять на шкільному подвір'ї, розповів десятикласник Тарас Гурський. Зараз ми їх привеземо до школи, прикрасимо гірляндами, вони будуть сяти в кожному класі, а потім вже навесні ми їх посадимо на наші алеї. Де навесні кожен з класів висадить свою ялинку, тобто ми започаткуємо таку акцію серед наших класів, і це буде традицією для наступних поколінь. Власниця квіткового магазину Іванна Бойко консультує учнів, як поводитись із ялинками в горщиках. Ялиночки в горшках призначені для того, щоб ми зберегти екологію. Так? І ці рослини викопані з відкритого ґрунту, ми переносимо в кімнату, але поступово ми переносимо в кімнату для того, щоб була адаптація. І тримаємо від тижня до 3 в кімнатних температурах. І коли буде сприятливі погодні умови, тобто морозів не буде, тоді ми висаджуємо відкритий ґрунт. Директорка Тернопільської школи правового ліцею номер 2 Інна Іванюк розповідає, за чиї кошти придбали 5 ялинок. Ці кошти, оці, що зараз предназначені для купівлі ялинок, ми порадилися з класними керівниками, і вони кажуть, що в них залишилися від осінньої ярмарки. Сьогодні 5, вартістю по 100 гривень. У нас буде підсумкова лінійка, присвячена святам різдвяним. Ми оголосимо діткам, щоб кожен клас придбав ще собі одну ялиночку. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Екомарафон триватиме 7 днів. Обов'язковою умовою для тих, хто приєднається до екомарафону, висвітлювати зроблене в соціальних мережах з хештегами, розповіла Ольга Гордієнко. За її словами, акція відбувається за підтримки міської ради та соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Це другий екомарафон у Тернополі. Перший відбувся в травні цього року. Тоді учасники акції збирали сміття, користувалися екогорнятками та екопакетами і ходили пішки. Новорічно-різдвяна імпреза муніципального Галицького камерного оркестру, яка відбулася сьогодні в Народному домі «Перемога» в Тернополі, зібрала понад 200 тернополян і гостей міста. Оркестранти виконували новорічні колядки і європейські інструментальні твори, розповів диригент оркестру, народний артист України Василь Фаленчак. Новорічно-різдвяна програма, яка проходить 25 грудня, ось вже 9-й рік. Ми постійно в один цей самий день даємо, для того, щоб трішечки зробити людям свято і трішечки зробити людям або понести людям добро, щоб був мир в сім'ях, щоб був мир в країні і щоб був спокій. І щоб ми трішечки належали самі собі. В програмі в основному домінують європейські хіти, новорічні і галицькі колядки. Оце. А потім додаються різні популярні твори з оперет і не з оперет. Чим рідний мені цей колектив? Це моя сім'я. Моя сім'я – це музика, це мелодія, яку дарує Василь.
наш неповторний Феленчак. І він дарує не мені, він дарує всім нам. Він об'єднує і творить нас, як всі. А сьогодні в різдвяному тому мотиві він осипає нас зоринками, він осипає нас снігодивом, якого ми зачекалися. Він осипає нас почуттям свята. Концерт надзвичайно багатющий своїм обсягом і виконанням творів різних країн. І крім того, він надзвичайно гарно подає ці всі змісти. Талант Богом даний не пропадає ні в оркестрантів, ні в тим паче у керівника цього хору. Чим особливий? Ну, задіває за душу. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора і заходьте на наш сайт і Facebook-сторінку. На все добре!